Дніпрянка Тетяна знає про коронавірус не з чуток. Каже, ковідом перехворіла вся родина. Перші симптоми у всіх були різні. У Тетяни слабкість та біль у м'язах, у чоловіка висока температура, а в доньки лише легкий нежить. Я навіть не зрозуміла, що я захворіла. Там десь на четвертий чи п'ятий день після того захворів чоловік. У мене була така сильна ломота в тілі і дуже велика втома. Оце перші симптоми, які з'явились в мене. Лікарі зазначають, хвороба у всіх протікає по-різному. Діти можуть переносити ковід безсимптомно, а в літніх людей можуть бути ускладнення через супутні захворювання. Діти можуть перенести абсолютно безсимптомно. Може бути незначительний підйом температури 37,2-37,5, і все уходить. Молоде населення може переносити заболівання по-різному. І тяжке, і легке течення все ще залежить від супутньої патології у даного пацієнта. Консультацію сімейного лікаря можна отримати і телефоном. Це вже активно практикують європейські колеги, аби не наражати на небезпеку себе та оточуючих. Адже на ранній стадії не завжди можна визначити, хворіє пацієнт на ковід чи ГРВІ. Для сімейного врача дуже важливо розуміти, який це день болезні, як болезнь протікає, як мінялась температура, підіймалась ли вона, частоту дихальних рухів. Це все важливо з першого дня. А от самостійно нагуглювати собі діагноз лікарі не радять. Це може тільки зашкодити. А обстеження легень вірніше проводити на більш пізніх строках. То як же відрізнити ковід від звичайної застуди? Заболівання одне з другим похоже. Але при грипі ніколи немає відсутності обоняння. Да, є головна боль, є боль в глазних яблуках, є ломота, боль в мишцях. Нету ні кашля сухого, нічого. При ковіді чаще всього це жалоби на відсутствие обоняння, сильну слабость, обильне потоотделение. Тож, якщо у вас слабкість, біль у м'язах та температура, не піддавайтесь паніці і не починайте самолікування, а телефонуйте сімейному лікарю. У цей момент ви дбаєте не тільки про власну безпеку, а й оточуючих. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».